А ви чого рахуєте, пізнаєте українську ковриком? Як виникла ідея та скільки вони вже над нею працюють, розказали нам самі художники. В цілому нас попросили нарисувати роботу на тему Возрождення України. Вот. Ну, я можу сказати, що достатньо непроста тема. Как точно сложно представить, как оно будет происходить. Мы все верим в то, что возрождение произойдет, вот, но каким именно оно будет, пока неизвестно никому. Мы еще не начали это рисовать, но уже несколько раз поменяли идею о том, что именно мы хотим добавить. Вот лично в моей части не было конкретного эскиза. Сами объекты уже нарисуются по ходу дела. Жюльєн вдруге в Києві, і це вже четверта його робота. Рік тому він розмальовував другий корпус наук МАЗ Володимиром Маншусом з інтересних казок. Це була ініціатива французького інституту зробити щось разом. Спочатку планувалося зробити це в Севастополі, але з огляду на події ми змінили місце на Київ. Спочатку ми хотіли дещо намалювати зі старої української культури, але ми зважаємо на коментарі людей, тому концепція змінюється. Ми змінимо одяг дівчини на камуфляж, бо я бачив, що люди носять це на Майдані. Це буде символічно. Утім, графіті – це ще не все. На киян чекає іще дещо. Планується зробити таку рекреаційну зону, невеличку для відпочинку людей, гостей, іноземних туристів, мешканців вулиці. Тому що на Андріївському звозі практично немає таких відкритих майданчиків. Можливо, зробити такий невеличкий сквер. Ну от плануємо спільно з групою громадських організацій і Подільською адміністрацією це зробити до Днів Києва. Також ми попитали враження перехожих на Андріївському узвозі. Ну, це, мені здається, дуже символічно, дивлячись того, які зараз часи в Україні. І я бачу тут, як домівки із голів козаків вилазять. Це, мені здається, що наша країна будується з наших думок і як ми до цього поставимося. Ну, дуже необычно, що вона сіра дівчинка. Мені вначале показалось, що вона как бы то ли мертва, то ли непонятно, що, ну, як в мультиках Тима Бертона, коли труп невести там з сіми волосами дівчинка сірого цвіту. Начнут приходити на Андріївський спуск і не боятися, що все-таки здесь екстремістів нету. А робота показує, як моє видіння, что показывает, наверное, все-таки, что Украину мы не отдадим. Голів козаків виростає та Україна, мабуть, за яку вони думали і про яку вони думали, за яку вони боролися. І дівчинка тримає хлопчика, я ще не побачив. І хлопчик дивиться на неї, і, мабуть, коли він виросте, в нього в голові буде щось дуже хороше, і він буде бачити Україну вже такою, якою вона відродилася. Оксана Станічук, Вероніка Гуменюк для Могилянської школи журналістики.